Головну ялинку країни на Софійській площі почали встановлювати ще наприкінці листопада. Спочатку змонтували основу із бетонних брил. Ця частина згодом стала різдвяним вертепом. Територію навколо пам'ятника Богдану Хмельницькому відвели під ковзанку. Потім на каркас почали нанизувати майже пів тисячі штучних гілок. Зблизька вони мають досить натуральний вигляд. Так народжувалася 31-метрова новорічна красуня. Люди і будівельна техніка працювали за будь-якої погоди, навіть у зливу і туман. Коли на дерево повісили понад 20 тисяч ялинкових куль, почали монтувати гірлянди у формі великого купола. Також встановили 4 арки з люстрами у центрі кожної. Кулі-гірлянди, хоча і чималі за розміром, на вигляд майже невагомі, бо мають плетену фактуру. Також на локації розгорнули новорічно-різдвяне ярмаркове містечко, яке працюватиме тут до 16 січня. І ось 18 грудня, напередодні Дня Святого Миколая, на головній ялинці країни замерехтіли вогні. Навколо дерева відтворили різдвяне дійство у форматі вертепу. Тут можна побачити фігури янголів, Ісуса, Божої Матері, Святого Йосипа, пастухів, царів, колядників. За планами організаторів, цей вертеп має стати найбільшим у Європі. А навколо пам'ятника Богдану Хмельницькому почала діяти ковзанка-тунель для прихильників спортивних розваг. Територію новорічно-різдвяного містечка для малечі курсує поїзд зі святковою ілюмінацією. А численні відвідувачі нестримно фотографуються на мерехтливому тлі.